Перечинський лісохімічний комбінат побудований ще у 1853 році і за роки свого існування викликав чимало суперечок у місцевих жителів. Адже зі словосполученням «хімічна промисловість» у кожного свої асоціації, і, як правило, не надто приємні. Про те, як впливає робота лісохімічного комбінату на навколишнє середовище, ми запитали, власне, у перечинців. Усі як один відповідають. Звісно, вплив негативний, однак це непогані надходження до місцевого бюджету та робочі місця для жителів міста та району. Думаю, що негативний, але з іншої сторони люди роботу мають. Якби там усе було в порядку, то цей хімзавод дуже пригодиться перечинові. Тому що бюджет наповнення, якщо приїжджають звідси з других регіонів, то зразу кажуть, що тут дуже важке повітря. А для місцевих то вже звично стало. Що воздух поганий, і деколи на снігові бачимо чорні п'ятна такі. Ну, але для бюджету потрібен. Так що ми не проти, щоб він був. Сьогодні ж причиною конфлікту влада перечинає з керівництвом підприємства стало те, що комбінат нібито відмовляється сплачувати податок за землю у бюджет міста. А це більше, ніж 1 мільйон гривень щомісяця. Тому, власне, лісохімкомбінат і подав позов до суду. Перечинський ЛХК звернувся до суду з порушенням строків звернення до суду. Там є 6-місячний термін після прийняття даного рішення. А друге, ще є така вимога, що якщо це тягне за собою стягнення коштів, то місячний термін. Вони знайшли якусь формальну зачіпку при прийнятті рішення, вважаю, що була порушена процедура, що не такий сайт міської ради, він повинен закінчуватися на com.ua, а в нас інакша адреса офіційного сайту. Різні такі зачіпки шукають, чисто формальні, які можливо, у суді може стати аргументом про скасування такого рішення. Начальник юридичного відділу підприємства пояснив, що причина, яку назвав міський голова Перечина, це тільки додатковий аргумент. Насправді ж головна підстава подачі заяви до суду зовсім інша. Міська рада грубо порушила встановлені вимоги щодо оприлюднення нормативного акту, який оскаржується, а відповідно він не набув чинності, а саме не надрукувала його в засобах масової інформації. Рішення міської ради, саме рішення, не проекти, рішення повинні бути надруковані, не опубліковані на сайті, а надруковані. До того ж, керівництво підприємства запевняє, сплачувати кошти за землю не відмовлялися, однак вимагають, аби влада міста зменшила відсоток податку. 14,6 мільйонів в місцеві податки, тобто і в бюджет міста Перечина. Якщо це перерахувати на місяць, щомісячно ми в місцевий бюджет платимо порядка 1 200 000. Ми згідні платити, але ми згідні ще з тим, що не треба нас прирівнювати до ресторанів, до кафе. 10% для категорій земель, якими користується наше підприємство. Підприємство намагалося знизити шляхом переговорів цю ставку і зверталося до підприємства з листами. Зокрема, для виробників по Закарпатській області така ставка є не вищою 6%. Перечинська міська рада відмовила нам у розгляді нашого звернення, і тому ми змушені були звернутися до суду за захистом своїх прав. Повертаючись до екотеми, міський голова каже, лісохімічний комбінат повинен сплачувати такий відсоток у бюджет міста, як мінімум тому, що робота цього підприємства негативно впливає на екологічну ситуацію, як у місті, так і в районі. Однак існує і таке поняття, як екологічний податок. Це не стосується одного лісохімкомбінату, питання встановлення податків, а дуже багато підприємств Перечині платять, які навіть не мають якоїсь з реалізації продукції за кордон, а наш ЛХК реалізує свою продукцію по всьому світу, і ми бачимо кожен день камйони, які тут їздять. Для екологічного впливу встановлений окрема категорія податків, він так і називається екологічний податок, і жодним чином не має відношення до податку за користування земельною ділянкою. За забруднення навколишнього середовища кожен промисловий об'єкт штрафують, а тому не дотримуватись відповідних стандартів, визначених законодавством, не в їхніх інтересах, каже керівник підприємства. Тому за екоситуацією постійно ведеться особливий контроль. Щорічні перевірки, як МНС, як екологічної інспекції обласної, під наглядом прокуратури. Тут нас кожен рік перевіряють, повірте, що перевіряють з усіх боків. 27 лютого мало б відбутися судове засідання, на якому керівництво Перечинського лісохімічного комбінату мало б відстоювати рішення щодо скасування плати за землю у місцевий бюджет. Однак розгляду так і не відбулося, оскільки головний суддя у цій справі знаходиться у відпустці.
Тож розгляд справи поки перенесли на невизначений термін. Відомо, що суддя перебуватиме у відпустці до 3 березня. Як вийдуть із цієї ситуації обидві сторони конфлікту, ми розкажемо у наших наступних випусках новин.